Ну как, не жмут трусы Наташи с Бучи? А лифчик Тани, неужели налез? Ну да, твой муж и Джеки Чана круче. Накрал тебе в Гастомеле колец. А мій своїх дітей давно не бачив. Вже й не впізнала донечка його. Бо в нього є лише одна задача – світ берегти від виродка твого. Писати українською спонукали події на Майдані, розповідає поетеса Ксюша. До цього писала російською. Я довгий період взагалі не писала віршів. А перший вірш в мене був іменно українською мовою до мами. Ненько, ненько, чом ти сива, а спонукали мене до цього труни, які пливли, якийсь момент був, коли ховали дуже багато людей на Майдані. У мене іноді таке відчуття, що мені хтось з неба просто це все диктує, а я лише записую. Тому що деякі вірші, як оцей вірш, він народився не за один день, він народився за 3 дні. Але от він якось так моментами прийшло, записала, прийшло, записала. Дитки цього віршу приміряє кожен до себе, каже Ксюша Ангел. Дуже багато оцих подій, новин про те, що коїться в нашій країні саме, те, як вони крали дійсно наші труси, нашу біжутерію від дівчат. Мені потім, після того, вже як побачили дівчата вірш, писали наші дівчата «Хто варить мило», і вони саме дійсно кажуть, от ви як про мене написали, тому що там є рядок «Накрал тобі в Гастомелі колец». А вона каже, я саме з Гастомеля, і в мене вся біжутерія пішла, уся, каже. От ви як про мене написали, як відчули. Вірш у перший день почали активно перепощувати, говорить авторка рядків. 8 квітня, 6-го я почала його писати, 8-го я його завершила. І 9-го числа я його виклала на свою сторінку. І його просто багато хто почав вже собі, хтось перепощував, хтось просто текст копіював. Але просто багато хто вже не ставив ні ім'я, ні підпису жодного. Хоча в мене йде іменно з моїм підписом. Перший куплет віршу – звернення до дружини окупанта, говорить поетеса. Другий його куплет присвячений нашим чоловікам, які захищають Україну. За місяць після написання подруга почула вірш за кордоном, каже поетеса. Подруга розповідала історію, вона була в Англії і в оточенні вона почула, як людина читає цей мій вірш. І коли вона сказала, що вона знає автора, просто люди дійсно дивуються. Закінчується вірш рядками, які в реальності чекають на всіх окупантів, говорить Ксюша. У нас у Краматорську на вокзалі ракета в НАТО влучила з людьми. І помирають люди у підвалі. Від голоду і спраги між пітьми. Як тобі з цим на землі живеться? Як тобі спиться? Маєшся в тоске? Ти ждеш його? І він к тобі вернеться. Ліж грузом 200 в порваному кульке. За словами Ксюші Ангел, до її першої збірки увійшло 100 віршів. Готується її друга збірка. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.